Братан! Ну я тебя поздравляю. Спасибо. Официально. Дуже дякую. Растет крепкий богатырь. Да, ты сейчас побачишь такие, я тебе говорю. Такие? Да, конечно, давай. Что, подарки собака? Давай. Подарки. Собака. Не-не-не-не-не, собака. Собака? Подивишься? Сейчас мы вытянем. Что это? Вау, ничего себе. Ого, ничего себе. Жень, я так и хотела. Ух ты, нифига себе. А что подарки Лелика рада я? Я не знаю. Посмотри, какая соска. Мерседес, БМВ не было. Ё-моё. Натуральный, Брабус. Тогда подожди, да. Соска Брабус. Нихера себе. Брабус, а что такое Брабус? Ну, это сам, это самая казанная соска. Это как БМВ М-пакет, наверное. Да, да, да. Ну, типа, самый высший. Нихера себе. Ветер, так, ну, ну и... а тут вам разберетесь, ну, потом. Ешь, блин. Разберетесь потом. Дякую, велике. Сейчас я тобі покажу. Спасибо велике, блин. Капец. Спасибо, Влад. Блин, ну що, показуємо? Я радуюсь, коли мені, блин, дай. Вам помочь что-то? Блин, иди с той стороны доставай. Дитину ж надо доставать. Так, с той стороны достань. Да? Да. Что-то я помогу. Та сейчас я. С той стороны можу стать. Сейчас я тобі. Я просто придавлю. Ага. Ого, вот это да! Не спать? Ничего страшного. Хочешь давиться? Держите крепче. На. На живи. Сейчас он рот как откроет. На кого похож? Винус. Да. Да. А глаза мне кажутся Ники. Нет, минус. Да? И губы, дивись. Ну, ну и губы тоже, сейчас покажу тебе губы, короче. Ну и бачиш? Точно глаза. Ну, мне кажется. Ну, я до сих пор не можу поверить, что я это родила. Да, она до сих пор не может. В смысле? Ну, у меня не приходило сознание, что это я таке сделала. Что это, что уже все? Угу. Класс. Может, давайте хлопцу спать додому? Ні, та він ще... Ні, ну, ми далі. Так, давай я поможу вам отнести с... це все. Ну давай, да, було б блин би круто, тому що я сам... Пакетів там багато. Ні, кана тобі, короче, дитина. Давай, да. Так, ти хочеш руку серця прохожу? Ну, коли забрати? Да. Блин, капець. Щас. Вот это да. Подожди, я тут ще заберу, Влад, там такі можна... Такі подарки. Я возьму, мені може щось сюди лише. Та ні, там тобі буде... Возьми за два рази. Щас, я... Блин. Так, мені тащить все за один раз. Ніка, со своїми этим. Ладно, я отак. Влад, дай мені тут. Сейчас я оці ще пакети, короче, позабираю і піти. Дом! Віталя, прикинь, дитина проснеться в новій квартирі, в новому місті, ти прикинь? Засипала в больниці. Та не розувайся, Влад, за що би вже? Все равно... Ну, у нас, звісно, тут ужас. Боже. У нас тут ужас. Так, куди це все? Так. Ложи сюди, ложи на кровать усе. Будем. Маленький. Привет. Ну, тоши сюда. Чего ты тут в спальню можешь положить? Да и все это. Да куда бачишь? Куда видно? В глаза глядя туда и ста. Я ей потом... Он хоть живый? Все нормально? Да живый. Ты что? Ну, просто, блин, спит что-то. Ой, класс. Я хочу открыть, подивиться. Класс. Давай мне все мои подарки сюда. Блин, ну ты дал, блин. О, боже мой, такая красивая. Я хочу открыть. Все, как я довольна. Дорого, ты... богато, блестки, всякая. Нет, так оно реально, чуешь, такое прям как с королевски. Я хочу. Там же даже что-то со стразами есть. Ты не знаю, еще братья не брать со стразами. Да, говорю, давай. Я ворона? Блин, капец. Женя меня всегда ворона называет, говорит, что я все люблю. Это что, блестит. Когда же я набухаюсь уже? Ты? Угу. Напьешься? Ну вообще, когда дитина рожается, то она все нажираются. А ты Виталику там скажи, ты там хоть одно сейчас спит. А, Напьемся? Напьемся. Він аж переживає, бля. Я вже переживаю. Я тобі пропоную стати кумом нашої дитини. Ого. Погодися чи не погодишся? Конечно, це... погодюся, конечно. Конечно. Спасибо, братан. Конечно, конечно. Да, ми хочемо просто тебе бачити кумом нашим. Дуже приємно. Так що все. Так що все. Так що ну, у тебе щось. Є боєць воно, блін. Куди ж? Ой, боже мой, подождите. Ого, вау, блін. А що це таке? Це постіль? Це на випуску. Да? На випуску. Які красиво. Та ні, там ми її таке зробили. А це можна його і укривати? Да. Так?
ти що? Я в коляски буду його укривати оцією штукою. Кстати, да, біла коляска. Було, кстати, в коляски, я хотіла пледик в коляску, щоб його укривати. Ой, та ви що, я хотіла ще сестрі загадати подарок. Боже, все. Все. Боже, чітко рада, блін, я не радуюсь, коли ну, а що ж ти, блін? А можна виписку нікого, поняв? Нічого не було, ми так бігом вийшли. Ковтрина яка, дивись. Та ти що? Тут все, що хочеш, тут навіть це є, слюнявчик. Боже мой, нічого себе. Там же цивапки якісь є. Да, це ми знаємо. Так, це шапочка, это, бачиш, бодічок. Так це воно все в одному стілі, Ніка. Та все, що хочеш, дивись. Прикинь, і в коляску в такому положі, да. Оце реально. Вишиванка. Дивись, це ще якась така, типа, как это, рубашечка, типа, да, или що это? Боже мой. Владик, ти вже теж, да, так і хочеш? Ну да, життя ж воно таке, скоро, блін, поміняється, що... Смотри. О, це вже эти ползуночки. Ой, це понимаю. Я вже представляю, як я його буду вкривати в це все. Ну, ти представ, що через час буде. Щас таке, Віталій, да? І обратно, переодівати, слюнявчик, наверное. Или просто полотенечко витирать, понял? Я не знаю, что. Ну, скажи, что это. Ну да, це наверно, це ж... Це витирати, типу покормила, там губки витер. Та ви що, боже мой, я щаслива просто. А то ще пакет є. Так, о, це мені в коляску, все. Інтересно, говорю, ти прям за ними кидаєш. Розпаковка. Ну а що таке, чим? Та ви що? Офигеть. Мені аж страшно відкривати. Скажи, значить, ти знаєш, що зараз і за мільйон доларів розпаковувати буде. Так, а що, як? Вроді ж, в мене аж руки трясуться, а вроді ж в мене брильянтів в руках держу. О, боже мой, я боюсь, подожди. Ну, красиво, чуєш, такий оригінал. Ти таке взяв? А? Де ти взяв таке? А це у нас в Смілі продається, в центрі города. Та ти що? Та ні, це реально? Да. Я не бачу таке. Я боюсь. Просто... А, ні, не... що таке просто, не просто. Здесь вот так. А, судою витягуєш, да? Здесь. З тієї сторони. Здесь... А ну витягни. А я не знаю, я розриваю. Да, дивись, все одно туди не заставляти. Ти так не витягнеш, тому що тут бачиш. Мені кажется, витягнеш, ну все одно, пофіг. Її можна порвати. Витягнула просто б на себе. Ну, извините. А що це? Це типа ціпочка з кулоном? Ну да. Це прищепка, прищепочка, вона чіпляється до цієї, до одежі. Ой, боюсь. Нажимати. А, я поняв, що в соску навіть. Да. А ту прищепку до футболки. Вау, там ви що? Ніхера себе, блядь. Ну, це дуже красиво. Ай, ногті в мене. Отак, це отак. І ти оцепляєш, і воно, типу, це... Опа. О, все. Там ви що? Вот это да. У мене сейчас буде... Сейчас проснеться, давай бігом. Сейчас подожди. Та ну як же... А там уже не підожде. Сейчас начне. Боже мой, Женя, посмотри на это. Ну, вау. Посмотри. Я сейчас буду, как типичная мать, плакать. А ты еще один такой. Боже мой. Блин. Что вам посетить подарком? Боже мой, посмотри. Блин, класс. Кто такие классные? Я вообще, я сейчас вписаюсь. Да, я в Киеве езжу за той шапочкой. Та ні, серйозно. Серйозно? Ох, брехун. Я тебе чесно говорю. Що, серйозно? Я їздив в Київ за той шапочкою. Що, в натурі Влад їздив в Київ за шапкою? Та ні, Влад не бачив. А, він не бачив? Я не бачив. Ніфіга собі. Ніка, дивись. Це не все. Йо-моё. Это лев, а то я путаю. Давай, это лев. Я лев с тигром путаю всю жизнь. Ты посмотри, який костюм. Так, а то, чтоб ты понимал, він же ж цей лев. Откуда ты знал? Год льва, да, це правда. Боже мой. Сандрюха мені теж щось дзвонив, каже, какой год, а я говорю, льва. О, говорит, это, говорит, хороший буде. Це так мило. Я сейчас, як типична мать, розплачусь. Боже. Так, ладно. Боже мой, нет. Подожди, сейчас хоть 10 минут, сейчас. О, так це, ну, це бачите, це якраз на осінь. Дивись, Женя, тут аж носки з крильями є. Блін, реально клас.
Оце так поздравили, так? Да? Я така щаслива, я тобі навіть не можу передати. Один пакет чого тільки стоїть, подивись, я буду Льоші собирати, обов'язати. Кстати, так, да. Блін, він якийсь типа 3D-шний, глянь. О, дивись, це оці, мабуть, пеленочки, так? Да? А, ні, чи що? Ні, це напеленальний столик, мабуть. Или даже покрасить. Ух ты. Смотри. Это какие-то крокозяблики. Динозаврики. Динозаврики. Ну, дивись, то тут что-то даже летающие есть, наверное. Крокозяблик. Классно. Это все наше смелянское производство. Да не. Боже мой, смотри. Это... Не, не, такая красота. Я фиг, боже, как сказка. Я сейчас туда хочу. Прямо вот попасть. Я хочу цей, лялика соску выбирать. Смотри, боже мой, как я счастлива. Ого. Так ты что? Так ты что? Вообще, упаковал нас, наверное, да, на все, год це... вперед. Ну да, да, все, это уже все есть, так я не знаю, уже больше вообще ничего не надо. Боже, это что такое? Ну, это просто... Его повернуть надо. Это просто надо. Остатки сладкие, понимаешь, что я могу сказать? Подивись. Боже мой, це, наверное, купаться, да? Я не знаю, це типа конверта. Что значит, наверное? Ты что? Я слышал всего, блин, слышишь? А, я... Подожди, Валёша, вот сейчас тебя падать начал. А, це, короче... Це, наверное, ножки туди вставляли. А, блин, подожди. Це отак, ти отак надіваєш. Це коли один покупався, ти отак надіваєш. І отак, типа, це полотенце. Принц, да. Я в шокі. Просто. Чого в мене такого всього? Ну ми з ім'ям определили, чи не з ім'ям? То Давид буде, правильно? Знаєш, я тобі хочу сказати, ти определився, моя мама з папою теж определились. Ми всі определились. І мене поставили в відповідальність, що ми всі определились. Ну ти згодна з Давид, якщо буде? Мама! Ну все, я понял. Значить, ребята, даем ім'я Давид. О, боже мой. Все, значить, буде принц Давид. О, боже мой, клас! Скажи. Виталічек, спасибо. Блін, да, Віталя, ну це ти, звісно, дуже, блін, це, блін, я сам не знаю, в мене просто вже навіть слов нема подяки, якщо сказати. Смотри, здесь тоже вот это что-то. Ми поїхали, я пока не розумію. Та я хоч з вами хоч 5 минут поговорю, блін. Спасибо, братан. Давай, давай, давай. Та зараз хоч 5 минут, я мені ж машину все одно ставлю. Катюш, я піду поставлю машину, хорошо? Та ти посмотри усю костюм, блін. Я ж костюм, хлопчик. Новий українець. Новий українець. Так, да, це новий українець родився. Все, давай, віддихай, українець, не тривожим. Ти прикинь, спить до сих пор. Ніка, провір, що головне, щоб він живий там був. Та він живий, що? Та ні, ну, блін, він взагалі не спить. Ой, не, не, так. Зараз я прийду, я машину поставлю, бігом сам. Віталічок, спасибо тебе. Покажи, блін, ні, ну реально класно. Спасибо, боже. За що? Там як це? Це ж тільки внимання, боже мій. Треба ось якось пригласити, щоб ми всі якось посиділи. Я так щаслива, боже, спасибо большое. Оце виписка, так? Да? Спасибо. Удалось. Боже, як я все, я с вами. Пока, пока. Все, Никусь, сейчас я зайду. Пока. Я пока, сейчас зайду. Пока. Закрой на спасибо це. Спасибо большое. Все, давай. Все. Сейчас я зайду, кот. Я сейчас, я тільки машину поставлю. Да, це ви, конечно, блин. Ти знаєш, воно в натурі аж... Малий буде довольний. Та воно ж праздник, Віталя, блін, ти що, такий прям... Я ж тобі говорю, ми виписувались, взагалі нічого, коротше. Ну, нікого. Вас кажуть, вас хтось буде, ми? Та ні, типа. Ми зі Сміли, коротше, раз, у нас тут нікого, типа, нема в Черкасах. Та я й думав приїхати, я хотів приїхати, то трошки поміж. Та ні, та просто, якщо в Черкаси, ну, смисл тобі їхати в Черкаси? Та в мене трошки все время. Блін, ну ти, звісно... Друзі. Саме приємне, що дитина відкрила глаза. Вон він зараз відкрив глаза. Я просто не хочу зараз показувати його обличчя. Ви згодом все побачите. Бо ну, це, просто не хотіли. Це не є нормально. Да, у нас дуже багато людей, які ви знаєте, бажають нам. Не желають нам добра. Да, добра, смерті желають наші дитини. Ми не хочемо їм показувати. Вони неадекватні люди, не хочемо, щоб їхні глаза дивилися на нашу дитину. Згодом ви все побачите, ми посвятимо дитинку, батюшка це все зробив, і ми будемо тоді спокійні, з Нікою, що від грязних ртів та чорних глаз ми убережемо свою дитинку, так? Да? Так. Да. Нашого принца.
А ну подними вот это серое. Диви, и не плачь, походу нравится ему. Да, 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 да. Да? Це твоя нова постіль? Це твоя нова... Диви, улыбается, довольный? Улыбается, да. Довольный? Давай подушку попробуем. Дуже довольный. Тебе положить. Как? Я вот так, наверное. А ну. Как хочется его показать, але бачишь. Ой, злі язики не. Який довольний. Який довольний. Аж простягається. Який довольний. Манюнчик наш. Маленький. Їстечки хочеш уже, да? Дя. Наш синок. Дя. А тут уже ми можемо його надівати. Ну все, ми дали йому і я доліт, так що... Не ми, а Женя. Ну, я нічого нікому не давала. Ну, я батько і... Так і називаєшся своїми словами, хорошо?